Всім добрий ранок. Отакі в нас, ну, я кажу, що ці дні справді добрі, добрі і ранки добрі. Ну, слава Богу, дай нам Боже здоров'я і нам сили і наснаги, щоб у нас все було добре. Так. І надалі такі добрі ранки були. Так. Це в мене. Ми прийшли на дачу. Сьогодні 12 вересня. Хочемо, ну, хотіли купати картоплю, але в нас дощики. Не знати, чи ми вліземо в город. Покажу вам коротенько, які в нас трошки врожаї, трошки похвалюся. І це, отакі в нас ще чорнобривці, айстри ще цвітуть. Хоча в нас вже холодно і дощі. Дивіться, який виноград. Які гронами вже достиг виноград. Дуже смачний, запашний. Трошки нам оси помагають їсти, але цього року хватить і осам, і нам хватить. О, такі вже гарні. Грона, як гарно сонечко відсвічує. Гарний. Цього року є врожай винограду. Йдемте ще покажу вам яблучка мої. Це ми вже такі жовтяки, врожай вже таких жовтяків. Цього року я вам хочу сказати, що ці були гібриди огірки, то були, нас от спасли. А оці огірки, що домашні, то не було цього року домашніх. Гібриди були, це ми вибираємо все рівно. Трошки садимо своїх, трошки гібридів, бо знаєте що, бо домашні все-таки смачніші. У нас така трошки вже травичка позеленіла, пішли дощики і це. Так. Тут ми вже почали копати картоплю. Ми вже це, треба викопати картоплю, вже спололи її. Треба викопати, але йдуть 2 тижні, в нас йдуть дощі і просто не дає нам копати. Цього року не дуже в нас картопля, прямо аж ухти. Може, ще я буду зараз, якщо влізу, трохи протряхне, то буду копати, то покажу вам. Бо в нас з весни була суша, і весни, і літо була суша. То того року набагато краще була картопля. Хочу вам показати. Я вже показував свої яблуньки, які садити можна посадити. Подивіться на яблуньку чемпіон. Дивіться, яка це мініатюрна яблунька. Це значить, це вже, тобто, зараз вам скажу, того року, це вже третій рік ці яблуні. Третій рік. Так, щоб я не помилився, бо то багато я вже. Дивіться, які яблука. Дивіться, яка ця яблунька. Це я ще її обрізав. Дивіться, які вже вони достигають. Дивіться, які яблуні. Як намальовані. Це чемпіон. Дивіться, яка мініатюрна яблунька. Дивіться, в картоплі. Це вони просто засаджені десь так спеціально, а в картоплі росте. І картопля, і яблунька. Дивіться, яка флорина. Так, 12 вересня. Дивіться, яка флорина. Які яблука флорини. Дивіться, які яблуки. Ну, прям як намальовані. І дуже смачні. Оцей сизий наліт дуже красивий. Ну, дуже красива. І вона дуже гарна росла. Яблуня. Ну, в нас мокро. Я вам хочу сказати, 2 тижні йде дощ безкінечно. То була суша, коли треба було, щоб все росло. Треба було, щоб дощ йшов, не було. А це зараз треба копати картоплю, йде дощ. Так. Значить, дивіться, які пінова яблучка. Значить, ці дрібніші, але їх, ну, як, підуть для дому. Ну, але дивіться, вона обліплена, ця пінова. Я вже трошки був, трошки пообрізав, трошки вони падають, але вона обліплена. Ну, вони ще, може, трошки збільшаться. Так, зараз вам ще покажу, що краще, що зеленіше, що можна ще показати вам. Дивіться, як наша лілія, це біла лілія, дивіться, яка. Вже ми її обрізали, була вона цвіла, обрізали. І дивіться, як гарно наново зійшла. Дивіться, яка красота, яка лілія. Ми з цієї лілії робимо настойку, натираємо руки, ноги для це. Так, ще вам покажу мою сидерацію. Я показував відео, як це тут все мішав. І тут і века, і овес, і шпинат, і горох.
Ну, тут все, дивіться, яка красота. Здається, осінь, а це прям літо. Красота. Отак вона піде в зиму. Ніхто не буде її перекопувати. Вона накриє землю, буде захищати землю, щоб земля не перемерзала, щоб там мікроорганізми ці виживали. От такий ранок. Ще вам покажу капусту свою. Місяка. Які вже головки є капусти. Гарненька, непогана, як сказати, для нас на дачі, то що в нас тут не ухти земля, то нормально. І ще ціле літо її стерилізувала білокрилка. Нормально. Так. Оце такий ранішній обзор. Може, будемо ще копати картоплю, то ще покажу, яка буде в нас картопля. Так, поки в нас мокренько, ну дуже мокро, у нас 2 тижні приходив дощ, мокро так, що не можна влізти, то я сію сидирати. Ще запишу окреме відео, гірчиця, редька, все розкажу, все, бо це буде дуже довго, як я почну за сидирська. Хоч що хочу сказати, от, тут ще є картопля, тут ми вже викопали, я швиденько, земля поки мокра, сію. Дивіться, от, видно, що ці всі кусочки, цей кусочок, от видно, що кусочок за скороду, картоплю викопали, за скороди Росія сидирати, гірчичка зійде і буде зелененько, чистенько, бур'ян не буде рости, ну це буде красота на городі. І воно вже, хто хоче, буде копати собі, я не копаю, я економлю свою, ми економимо свою труд і час економимо, і це буде красота. Отаке, отакі у мене сидирація. Так, підкопав трошки картоплі. Оце такий ярусок. Ну, непоганий. Це в мене тут я викопав. От бачите, від початку ярусу до забору. Тут в мене було 8 рядочків. Отакий ярусок я накопав. Цього року я вам хочу сказати, що нема картоплі в нас. В нас зимою була суша. Не було опадів, весною так само не було суха, не йшли дощі гарно. Літом теж не було, і жара була багато разів, по 30-35 градусів, і теж дощі не йшли. Ну, отака картопля. От. Тут така середня. Є всяка. Є середня, є і мала. Отака в нас біленька. Є і червона. Але я вам хочу сказати, що не порівняти 100-річну. Є, бачите, і більше є. Не порівняти 100-річну. Тогорічну, отака була, ота як оця, то майже дуже багато корчів таких. То було корчі по 7, по 8 такої великої. Того року йшов дощ. І тут непогана в нас на цьому кусочку земля розсипчаста. І вона дуже гарна того року картопля була. Цього року картоплі такої аж нема. Ну, хватить нам дякувати Богу і за то. Зараз позбираю, бо вже вон у нас хмари, вже звідси сонце, а звідти хмари сунуть, зараз буде дощ. Все, дякую вам за увагу. Гарних вам врожаїв, гарної картоплі і мирного неба.